Зараз коротко і ясно розкажу вам, як потрібно робити обрізку ваших кущів ожини. Зараз це досить актуально і популярно, багато людей в себе висаджують. Є декілька простих кроків, які потрібно зробити на протязі сезону, щоб отримати гарний урожай. Ми зараз все побачимо на картинці, які операції потрібно провести на протязі року. Тут немає нічого складного. Почнемо ми з наших молодих приростів. Першу операцію потрібно буде провести десь в кінці липня, коли молоді прирости доростають до висоти біля 1,82 м. Тоді ми їх обрізаємо, обтинаємо нагорі на висоті 1,82 м. І це зупиняє їх ріст у висоту. Далі це стимулює ріст бокових гілок на нашій лозі заміщення. Тобто ми бачимо на малюнку під номером Б, як ростуть наші бокові лози заміщення. Ми їх не будемо чіпати вже до кінця року. Тоді, наступний крок, в серпні місяці, в кінці серпня, коли ви зібрали урожай, вам потрібно видалити всі старі пагони, на яких ви зібрали урожай. Тобто вони вже відплодоносили, ми їх обрізаємо під землю, щоб вони не забирали енергію нашої рослини. Так, далі в такому вигляді наша ожина заходить у зимівлю. Нічого робити не потрібно. Навесні ми будемо проводити обрізку бокових пагонів. Довжина може бути різною. От на малюнку Б бачимо, як обрізаються червоними лініями наші бокові пагони. Тут потрібно вже дивитися від сорту. Наприклад, лохтей, який дає 6-8 лоз молодих пагонів заміщення, то довжина бокових 20-30 см. Якщо лишити більше, може бути перегруз, негативно це все вплине на нашу рослину, ягода буде дрібніша, кисліша, тобто більше лишати не потрібно. Якщо це сорт, допустимо, на час, він дає 2-3 лози заміщення, на них можемо лишити 50-70 см бокові наші прирости. Тобто ви зрозуміли, тут же дивитеся від сорту, скільки у вас є лоз молодих, тобто пагонів заміщення, і так обрізаємо. Потім на малюнку ВГ бачимо, як наші рослини розвиваються і плодоносять на протязі року. Після цього ми повторюємо цикл, тобто ці в серпні вирізаємо, а молоді починається новий цикл і проводимо ті самі операції. Такий підхід забезпечить хороший розвиток та гарний урожай вашої рослини. Насправді все дуже просто. Три простих кроки, три обрізки на протязі року, і у вас буде гарний урожай ожини.